Почаєві відбулося засідання робочої групи, яка вивчає законність використання споруд Почаєвської лаври. Який його результат? У Збаражі навчатимуть операторів безпілотників. Це перший такий центр в Україні. На війні загинув батько трьох дітей з Тернополя. Робоча група при обласній раді збирає докази, які допоможуть розірвати з московським патріархатом договір оренди Почаєвської лаври. Сьогодні провели виїзне засідання у Почаєві. Ми звернулися до ОДА ініціювати позови до суду, вивчити можливість примусово рішенням суду перейменувати назви, тобто Української православної церкви, на Російська православна церква в Україні. Під час засідання прийняли рішення звернутися до громад, зокрема і Почаєвської, аби вони розірвали угоди користування земельними ділянками парафіями церкви Московського патріархату, каже керівник робочої групи Олег Сиротюк. Те, що нам відомо, перше рішення, яке вже було ухвалено Тернопільською міською радою 17 квітня цього року, де вже прийнято відповідне рішення стосовно розірвання подібного договору користування земельною ділянкою з церквою Московського патріархату. Ми очікуємо, що відповідні рішення будуть прийняті іншими органами місцевого самоврядування, сільськими, селищними, міськими радами. На даний час в Тернопільській області ще є кілька десятків відповідних об'єктів церков Московського патріархату, які мають в рішення про користування землями комунальної власності різних територіальних громад. Робоча група та представники Почаєвської міськради оглянули територію Почаєвської лаври, перевіряли, чи є новобудови, які були незаконно зведені на території Кременецько-Почаєвського заповідника. Депутат Почаєвської міської ради Микола Замковський показує одну зі споруд, яка, за його словами, раніше не входила до складу Почаєвської лаври. Ця будівля, яку ви бачите, це будівля початку десь 1905-10 роки, значить, тут була лікарня. Будівля, яка нікого не належала Почаєвській лаврі. Чинці лаври, керівництво лаври, вірніше, намагалось знайти документи, щоб підтвердити власність на цю будівлю. Жодних документів по архівах вони не знайшли. Вони пішли простішим шляхом. Здобули технічний паспорт, який був в міській раді, і на основі цього технічного паспорта державний реєстратор зробив їм всі документи на цю будівлю. По факту ця будівля мала б належати міській громаді. Поряд з головним входом до лаври стоїть намет, де збирають підписи на підтримку законопроекту про заборону Московського патріархату. Підписів ми зібрали небагато, вже тут були спроби палатку нашу перевернути. Кожна людина підходить і починає нам розказувати, що Путін – хороша людина, нас бомбить Америка і все в такому роді. Я, чесно, це бачив на відео, але коли побачив на свої очі, аж мову відняло. Охоронці припускають робочу групу на територію лаври. Оце входить до музею, до національного. А оце вже це є новобудова, так? Ну, не зовсім. Тобто... Це теж старе, але воно будоване. Але воно до музею не входить. А добудували храм і, так би мовити, цю ікону лавку. Добре, а хто надав право користування тоді цим приміщенням? Питання, де документи, хто давав дозвіл, як вони будували. Священники, яких ми зустріли на території лаври, спілкуватися з нами відмовилися. Чоловік, який попросив себе називати раб Божий, на запитання, як ставиться до того, що Українська православна церква пов'язана з Росією, відповідає. Наскільки я знаю, руська церква. Патріархатів є багато, але православна канонічна церква – це одна. На запитання, як чоловік ставиться до того, що Російська православна церква підтримує війну в Україні, відповів. Я не політик. Я хочу говорити про духовні речі. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. У Збаражі відкрили навчально-практичний центр, де можна здобути спеціальність оператора наземних засобів керування безпілотним літальним апаратом. Його облаштували на базі коледжу з посиленою фізичною та військовою підготовкою. Знаходиться центр у підвальному приміщенні. Тут є навчальна аудиторія та лабораторія. Навчатимуть студентів четверо викладачів. Серед них викладач БПЛА напрямку Віталій Найдух. Він каже, у лабораторії є різні види дронів, якими вчитимуться керувати студенти. Найважчий дрон – це останній. КВО-2, КВО-200, КВО-400 важить. Саме легший дрон – це Мінік. Ось, він важить 250 грам. Більшості з цих вони більш заточені під відео-фотозйомку. Просто на них можна гарно вчити учнів, студентів принципи польотів на дронах.
вони виконують всі ті самі функції, що виконує агродрон чи інший дрон. Чим вони відрізняються? Відрізняються якістю зйомки, вони відрізняються часом польоту, вони відрізняються дальністю. Наприклад, такий дрон може залетіти до 5 кілометрів. Наприклад, цей дрон може залетіти до 10 кілометрів. Серед дронів є і зібраний власноруч літальний апарат. На ньому не лише вчитимуться літати, а й покажуть техніку збору. Дальність польоту такого апарату – до 20 кілометрів, каже Віталій Найдух. Корпус з пінопласту, а все решта – значення, електроніка, налаштування, датчики, всі моторчики, все ставиться самому. Ми можемо його під себе підібрати, тобто, і що ми хочемо, як він літати, з якою швидкістю, потужністю, тому подібне. Це ми збираємо суто самі. Так, на ньому набагато важче, довше вчитися літати. Перед тим, як керувати дроном, студенти вчитимуться на симуляторі, каже Віталій Найдух. Показує місце, там, де ви знаходитеся відносно GPS-у, показує, що заведені мотори, не заведені поки що мотори, показує супутники, чи вони є, показує датчики, чи працюють зв'язок з пультом і відеосигнал, і відповідно заряд батареї. Спочатку треба зробити елементарні речі, це політати в візуальному зображенні, тобто я бачу дрон, і привикнути до стіків, тобто знати, що, наприклад, лівий стік – це вверх, вниз – це вниз, вліво – це він повертається, не рухається, а повертається по осі вліво, повертається по осі вправо. Наприклад, правий стік – це вперед, рух вперед, вниз – це рух назад. Вчиться керувати дроном на симуляторі Дарина Собчук. Каже, з нового навчального року планує перевестися на цю спеціальність. Я хотіла б освоїти професію безпілотних літальних апаратів, так як ця професія найбільш востребована в наш час. І спеціалістів дійсно дуже мало. Також у центрі є агродрони, які використовують для обробки полів. Інженер Максим Радомінський показує один із них. Має 6 променів, на яких він літає, тобто це гексакоптер, має бак на 30 літрів і акумулятор. З цим всім добром він літає 10 хвилин і обробляє 3 гектара в середньому за один виліт. Навчитися керувати цим дроном можна за 3 дні, каже інженер. Директор коледжу Вадим Листовицький розповідає, хто зможе навчатися в центрі. Перший напрямок – це після 9 класу, термін навчання – 3 роки з здобуттям середньої освіти. Це буде до 30 чоловік. Також будуть курси підвищення кваліфікації і перекваліфікації. Курс навчання буде тривати до 3 місяців і можна буде отримати свідоцтво, і він буде йти постійно. А також ми будемо готувати річні курси з отриманням диплома після 11 класу. Обійшлося нам це ремонти для самоаудиторії і лабораторії в невеликі кошти, це понад 250 тисяч. Ну, а все решта, відповідно, ми здобули і за допомогою спонсорської допомоги. Такий навчальний центр є першим в Україні, каже начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Раніше професія оператора БПЛА, за його словами, була тільки у вищих навчальних закладах авіаційного спрямування. Для того, щоб започаткувати таку спеціальність у коледжі, зверталися до Міністерства освіти. Також навчальному центру передали 2 симулятивні ігрові комп'ютери. Їхня вартість – 50 тисяч гривень. Це спонсорські кошти, каже Володимир Труш. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернопільському міськрайонному суді розглядали справу тернополянки Ірини Скрабут-Яворської, яка 23 квітня минулого року в'їхала в архікатедральний собор. Її захисник Володимир Рубінський клопотав про відкладення засідання для вивчення показів, які надавали свідки під час досудового розслідування. Суддя Тарас Багрій його клопотання задовільнив. Суд відкладає судовий розгляд для того, щоб надати можливість прокурору вжити заходів для забезпечення явки свідків в судове засідання, як це передбачено статтею 23 та 327 Кримінального процесуального кодексу України, але відкладає на нетривалий час, на декілька днів і призначає судове засідання на 1 травня 2023 року, 12 годину. У Домі печалі прощаються з загиблим у російсько-українській війні бійцем Павлом Матлашевським. Він загинув під час артобстрілу російських військ на Запорізькому напрямку. Попрощатися з Павлом приїхали його побратими. Він був вольовим, з побратимами був в хороших відносинах, які на нього могли полягтися в бою справжнім воїном і захисником нашої держави. Разом з ним служив в одному відділенні. Я старший, типу гранатометчик. Він був старший стрілок. У нас служили разом. Дуже хороша людина.
завжди допомагала один одному. Від дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. Квітня 2023 року вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпечення оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Олівське Запорізької області, загинув за нашу батьківщину. Поховали 43-річного Павла Матлашевського на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. Старший брат бійця Сергій Матлашевський розповів, Павло служив у війську з перших днів повномасштабної війни. Пішов по мобілізації, спочатку служив в роті охорони Тернопільського ОТЦК, потім в 16-му окремому стрілецькому батальйоні, який стоїть в позиції на передній лінії. Він любив життя, він хотів жити, але це війна. Він загинув за те, щоб інші жили і були щасливими. У Павла Матлашевського залишилися двоє синів і донька, розповів Сергій Матлашевський. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Поминальною панахидою у Тернополі вшанували пам'ять загиблих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Серед присутніх – полковник Міністерства внутрішніх справ Роман Тютюнник. Чоловік розповів, що працював після аварії в зоні радіоактивного забруднення. Та спогади які? Молодий капітан після академії. З Києва зразу нас відправили в Чорнобиль. Травень місяць. То було в цьому. Ну і забезпечили порядок. Виселення робили спочатку людей в Прип'ять, а потім населені пункти, 10-кілометрова зона. А потім охороняли то все, бо що пусте, магазини, дома. На Тернопільщині проживають 35 тисяч 700 людей, які мають статус постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. З них приблизно 2,5 тисячі – ліквідатори. Про це повідомив голова обласної організації «Союз Чорнобиль України» Олександр Деркач. За його словами, деякі ліквідатори аварії сьогодні захищають Україну від російських окупантів. Перед тим, як їхати на сьогоднішній захід, мені дзвонив один з наших захисників Іван Гаврилюк, який свого часу був в Чорнобилі, зараз він захищає нашу батьківщину. Десятки людей зараз, які мають статус учасників людей, захищають нашу батьківщину. І тут, на місці, наші хлопці також приймають досить таки велику участь у захисті батьківщини. Ми взяли шефство над військовими частинами, які охороняють наше небо. Хлопці роблять інженерні споруди, засоби, захисні споруди на пункти управління. Тобто передають той досвід, приймають участь на ближній швидкої перемоги. Присутні поклали квіти до пам'ятника жертвам катастрофи у парку Національного відродження. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У Львові відкрили виставку дерев'яної скульптури митця з Тернополя Івана Мердика. Експозицію представили у музеї етнографії та художнього промислу Інституту народознавства Національної академії наук України. Про це повідомив директор музею Андрій Клімашевський. В час нашої війни важливо показати не тільки світу, але нашому всьому суспільству, що ми захищаємо. Нашу мову, нашу ідентичність, нашу культуру. З тих п'єдесталів представлених 26 скульптур дивляться на нас крізь призму часу і нашої історії. Виставку присвятили 90-й річниці з дня народження Івана Мердика, розповів співорганізатор Анатолій Маціпура. Виставки пройдуть на Поділлі, пройдуть в Кам'янці-Подільському, пройдуть в Хатині виставки. Виставки будуть Києво-Печерські лаври, виставки будуть в Софії Київській. Ну і на остаток, якщо нам вдасться, ми будемо робити виставки. Дві виставки має бути ще в Польщі. У Львові виставка триватиме до кінця травня. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.